Нереальні пригоди, засновані на реальних подіях. У столиці презентували цілий сезон анімаційного серіалу «Книга мандрівка Україна». До нього ж фотопроект з історичними героями. Це вже другий сезон мультфільму, перший мав чималий успіх в українців. У чому ж його особливість, знають мої колеги. Привіт, я Михайло, і в мене завелися пластуни. Історія Роксолани, перші українські скаути, таємна зброя УПА та розповідь про найбільшу техногенну катастрофу у Європі та її наслідки. Трихвилинні ролики за мотивами друкованої книги мандрівки. Нова анімована історія України. Спочатку була створена книга, яка от за моєю спиною. А потім на основі книги ми створили мультсеріал. Тому що коли ми робили книгу, ми зрозуміли, що є дуже багато фактів, дуже цікавих, вражаючих, але маловідомих. І, звичайно, в книзі не можна розказати про кожен з них більш детально. Попередній п'ятисерійний сезон стартував успішно. У новому ж 45 серій, по 3 хвилини кожна. Головний критерій відбору історій – найцікавіше. Це і відомі особистості, такі як Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, Мазепа. Так само це і маловідомі особистості, але про які ми маємо знати. Такі як Юрій Кнурозов, який розшифрував писемність Майя, або Іван Полюй, який поперед рентгена, можна сказати, винайшов їх з промені. Озвучували серію мультфільму відомі українці. Розповідають, працювати було нескладно, бо матеріал цікавий і для них самих. Це серія, яка присвячена розстріляному відродженню. Це Курбас, Остап Вишня, який сидів, але вижив. Це Микола Хвильовий. І це якраз та ситуація, коли їх вони існували, творили. І раптом 37-й рік і трагічний кінець. Багато що для себе відкрив, дещо знав, дещо відкрив. Гадаю, що це дуже цікавий проект для молоді, врешті-решт для нашого українського покоління, яке має вивчати, дивитися. Треба залучати до культури, до історії. І саме я гадаю, що цей серіал якраз дуже гарний приклад. Усього у книзі 1200 історій, 50 з яких вже стали серіями мультика. Зараз автори проекту працюють над тим, аби екранізувати решту і дублювати анімаційний серіал англійською мовою для іноземного глядача. Анастасія Старовой, Денис Швець, новини, телеканал Інтер.